Просторі зали, широкі сходи, скляний фасад і, звичайно ж, унікальна за акустикою органна зала. Сьогодні майже восьмирічне будівництво знаходиться лише на екваторі. Під класичну музику робітники розбирають будову, де колись розташовувалися адміністративні приміщення та каси. Щоб остаточно розправитися із цеглою, знадобиться тижня 2-3, а потім планують зайнятися зведенням двоповерхової скляної будівлі із кафе та прес-центром. Одночасно продовжуються роботи і в органному залі. Директор філармонії обіцяє, він не буде схожий за акустикою на інші українські зали. Чого коштує лише стеля, що буде змінювати геометрію заради кращого звучання, і демонструє непідйомні плити, що встановлюватимуть за вимогою німецьких спеціалістів. Так от ці штуки, які ззаді там прибиті, це для того, щоб сама от ця плита не резонувала сама по собі, як дека-скрипки, скажімо, яка ще усилює звук. А це, задача цієї плити – тільки відразити звук. От він ударився і відлетів. У органному залі робіт десь на місяць. Покласти паркет, встановити світлове обладнання та крісла. Та щоб німецькі спеціалісти змогли розпочати монтаж інструмента, треба привести до ладу суміжні приміщення, фойє та підвал. У іноземних фахівців вже на встановлення та настроювання органу піде 6 місяців. Увесь цей час інструмент, розібраний по ящиках, знаходиться в одному з приміщень філармонії. Коли минулого року багатостраждальний орган таки потрапив до замовника, були побоювання, що довге зберігання йому зашкодить. Та наразі, упевнений Янко, інструменту нічого не загрожує. Постоянно відсилаємо німцям показателі влажності і температури. Влажність і температура там практично стабільні. І до сих пор ніяких нарікань не було. Все лежить, як німці положили, ми до цього взагалі не прикасаємося. На будівництво з початку реконструкції вже витрачено близько 100 мільйонів. Для завершення робіт наразі не вистачає стільки ж. Довготривала реконструкція розпочиналася ще за губернатора Арсена Авакова. І тоді обіцяло бути швидкою, завершитися за рік у 2006-му. Проект планували фінансувати за допомогою спонсорських коштів. Та у 2006-му зрозуміли, що потрібна бюджетна допомога. Тоді ж з бюджетів різних рівнів було виділено 59 мільйонів гривень. І строк завершення робіт перенесли на 2009, а потім на 2010. Саме за цей час на проекти було витрачено більшість суми, про яку говорить Янко, понад 70 мільйонів. Це як бюджетні, так і спонсорські гроші. Однак з 2010 року за нового губернатора Михайла Добкіна кошти на реконструкцію виділяти припинили. Були обіцянки включити та добудувати філармонію як об'єкт Євро-2012, знайти інші джерела. Але за 2010-2012 роки нова влада спромоглася на виділення лише близько 30 мільйонів. Наразі будування кредитує забудовник. І у будівельників є чималі сумніви, що вони встигнуть закінчити роботи до нового призначеного терміну 2014 року. Учитывать надо сложность того, что практически реконструкция выходит на основной, как говорится, период времени. А реконструкция, вы же понимаете, это не строить новое здание. Это реконструкция. Надо выдержать все то, что там было, и в аналогии один к одному его сделать, и все. Сделать качественно, сделать не хуже, чем оно было сделано. А ось директору філармонії оптимізму не займати. Він упевнений, у четвертому кварталі з бюджету прийдуть необхідні гроші, і харків'яни незабаром таки побачать оновлену філармонію. Оксана Нечепуренко, Володимир Борох, агентство телевидения новости.